«Укргазвидобування» та приватні компанії видобувають з українських надр понад 20 мільярдів кубометрів газу. У той же час населення України споживає 17 мільярдів кубометрів. Україна має чудові перспективи нарощувати видобуток власного газу, видобуваючи не тільки поверхневий газ, але й горизонтальний та газ на великих глибинах, який залишається недоторканим. Цим газом Україна могла б покривати усі свої потреби та продавати його на експорт. Депутати Калуської міської ради вважають рішення уряду від 19 жовтня про підвищення ціни на газ для населення таким, що порушує конституційні права українців на доступні житлово-комунальні послуги. Адже, на їхню думку, МВФ вимагає не підвищувати ціну на газ, а збалансувати економіку, привести до оптимальних показників дефіцит державного бюджету та боргових зобов'язань. Враховуючи ситуацію, що населення зубожіло, а уряд шукає вихід тільки з того, що можна підвищити ціну на газ, забуваючи про офшори, звідти ж можна гроші забирати, розумієте? То можна думати про те, як залучати кошти в економіку України. Вони забувають про ці моменти, а хочуть все скинути на населення. Ми не можемо стояти осторонь всіх цих питань, і ми обов'язково піднімаємо питання щодо відміни президентом України, призупинення цього рішення уряду, і шукати інші важелі, шукати інші джерела для поповнення казни держави. Крім того, депутати прийняли ще одне звернення до Кабміну з проханням переглянути політику надання субсидій, щоб якомога більше людей могли отримати допомогу від держави на оплату житлово-комунальних послуг. Враховуючи соціальне напруження та негативні наслідки, до яких може призвести підвищення ціни на газ, ми, депутати Калуської міської ради Івано-Франківської області, звертаємося до Кабінету міністрів України з вимогою захистити найбільше вразливі верстви населення шляхом розширення програм субсидій та забезпечення доступності та належній якості житлово-комунальних послуг для споживачів. Дані звернення підтримали більшість депутатів Калуської міської ради. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко. Новини телекомпанія «Раї».